На Тернопільщині охочих дешево придбати транспортні засоби обікрали більш як на 1 мільйон гривень. Аферисти з лізингової компанії «Делюкс Авто» брали у покупців завдаток, а потім просто зникли. Шахраїв розшукують правоохоронці. Більше 1 мільйона гривень втратили обдурені клієнти лізингової компанії, яка працювала впродовж кількох місяців у Тернополі. За попередніми даними, у тенета шахраїв лише за лютий-квітень 2015 року потрапило 29 мешканців Західної та Центральної України. В центральній частині міста діяло товариство з обмеженою відповідальністю лізингова компанія «Делюкс Авто». Основним видом діяльності даного товариства була передача в лізинг техніки, це автомобілів, легкових автомобілів, джипів, жителям, громадянам України. Клієнтів заманювали через оголошення на сайтах «Авторія» та «Делюкс Авто». Люди телефонували, спілкувалися з консультантом, а далі приїздили до Тернополя, оскільки ціна на автомобіль була меншою ринкової, а перший внесок лише 15-40% від вартості, а це від 10 до 60 тисяч гривень. Платте половину грошей і через 3 дні вам буде машина. І в суботу мала бути машина, машини в суботу не було. Я в понеділок їду туди, в Тернопіль. Вони були на Островського. На Островського вони втекли, стоїть у фірмі, з того здання перейшли на Чорновола. Да. Там я знайшов агентів, все, хлопці мені знайшли, де вони. Вони вже телефона від мене не брали. Я приїхав, знову їх там знайшов. Все, через 3 дні вам буде машина і резина в подарок. Таких казок понарозказували вони мені. Валерію Деркачу запропонували Ниву за 89 тисяч гривень, а перший внесок чоловік заплатив 34 тисячі. Автомобілі потерпілим не показували, але переконували, що вони є на складі і через кілька днів після першого внеску прибудуть за адресою клієнта. Таким чином, каже Сергій Гончарук, людину підводили до підписання угоди фінансового лізингу. Людей підводили до укладення договору фінансового лізингу. Людина підписувала цей договір. Договір сам на 17 аркушах, написано в юридичній стислій мові. Тобто людина, яка не мала вищої юридичної освіти, не розуміла термінології, не розуміла суті і значення понять самого договору. А усно їй пояснювали, що ви на договір фінансового лізингу, на його основні положення не звертайте уваги, ви слухайте, що я вам кажу. Автомобіль свій ви отримуєте по місцю проживання, з цим не буде затримки, не буде проблем. І люди вірили. Під час перевірки стало відомо, що фірму зареєстрували у жовтні 2014 року в управлінні юстиції Голосіївського району Києва. Проте за вказаною адресою такого товариства не було, а його працівники не мали господарських відносин з жодною автомобільною компанією. Перша заява від обдуреного клієнта надійшла у поліцію наприкінці травня 2015 року. На сьогодні є 19 заяв від потерпілих. Особи ще 10 встановлюються. У кримінальному провадженні на сьогоднішній день встановлено 4 підозрюваних злочинної діяльності. Перевіряється причетність до цієї шахрайської схеми і інші особи. Серед цих 4 підозрюваних – це хлопці, так і дівчата, віком від 22 до 30 років. Двом із них обрано запобіжний захід застава, одному обрано запобіжний захід взяття під варту, і один ще місце його перебування не встановлено. Відповідальність за вчинене передбачено частиною 4 статті 190, це покарання, позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Підозрювані, розуміючи відповідальність за вчинок, намагаються перекинути вину один на одного. Правоохоронці просять усіх, хто мав справу з товариством «Делюкс Авто», відгукнутися та повідомити інформацію, яка допоможе у розслідуванні, за телефоном Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Код міста Тернополя 0352, телефон 271588 та мобільний 067 471 6623. Слідчий Сергій Гончарук.